про враження верхівковим короїдом. І я хочу розповісти вам більше про один з ресурсів – це Global Forest Watch. Отож, структура вебінару. Перше, ми побачимо, як ідентифікувати на знімках пожежі, всихання лісів, вирубку, тобто як їх не плутати, якщо ви вперше працюєте з дистанційними даними. Друге, я нагадаю, як користуватися розширеною версією Google Планета Земля, і детальніше поговоримо про саме Global Forest Watch. І на ось це, значить, заняття буде складатись з коротенької лекції, хвилин на 15, і з практичної теж хвилин на 15. Так, добре. Ну що ж, переходимо безпосередньо до лекцій. Про ліси в межах Чорнобильської зони відчуження. Виявляється, що ці ліси, що ми зараз наразі маємо в Чорнобилі, вони штучного походження. Тобто вони були насаджені десь майже 100 років тому. До цього територія була значно менше вкрита лісом. Про це свідчать топографічні карти, історичні топографічні карти, які можна дістати. І от саме ця ілюстрація, вона зроблена співробітниками Чорнобильського інституту. Ну, тобто це не моя карта, це запозичена з інтернету, і вона свідчить про те, що дійсно лісистість була значно меншою, і сучасний ліс, сосновий в основному, він стиглий, дорослий, але він вразливий, тому що він складається з одного виду сосни. І тому ці ліси, на жаль, вони страждають як від пожеж, так і від короїдів. А так як це Чорнобильська зона, то вирубка тут в такій кількості, як на інших територіях, заборонена, то і всихання лісу тут значно легше побачити. Переходимо далі. Далі, пожежі. Пожежі в чорнобильських лісах, вони були, можна сказати, весь час, просто в різних масштабах. Останні роки, попередній раз велика масштабна пожежа була в 2015 році, це де згарище коричневе в нижній частині екрану, ви бачите. Але одна з найбільших в минулому, в 2020 році була величезна пожежа, яка підійшла впритул до Чорнобильського, саме до реактора. Ну і цього року, на жаль, ця територія теж страждає від пожеж. Тобто пожежі – це звичайне явище для тієї території. Як виглядають пожежі? Тобто, якщо космічне зображення, ви бачите ліс у зелених відтінках. Ось на це космічне зображення за 7 квітня, бачите? Тобто коричневе – це територія, вкрита трав'янистою рослинністю, луки, що там може бути, якісь дрібні листяні чагарники. А хвойний ліс, він хвойний зимою і літом, тому він зелений, його дуже добре ідентифікувати, тобто за ранніми квітневими знімками. І ось цей хвойний ліс, зараз анімація працює, в такому вигляді не працює. Добре, тоді будемо на весь екран. Видно на анімації, що в квітні 2020 року відбулася масштабна пожежа, і хвойний ліс перетворився на рудий, такий фіолетового кольору ділянки. Тобто він згорів, ось видно, коли він горить, а ось уже після пожежі. Тобто величезна площа лісу стала коричневою. Це дуже легко побачити на різних супутникових даних. Зокрема, якщо взяти оригінальні ці супутникові знімки, зробити їм класифікацію, тобто розпізнати територію на 5 чи 6 видів класів, виділити воду, пісок, луки, і ці згорілі ліси, тоді можна порахувати, що в 2020 році була втрачена 5000 гектарів лісу на цій території. І таких пожеж було багато. Попереднє, я вам казала, вже в 92-му році. Зараз я вам покажу її потім конкретно вже в самій програмі, як вона зараз виглядає. Тобто з пожежами зрозуміло, пожежі виникають як природнього характеру, так і антропогенного. Форма пожеж зазвичай велика ділянка одного, тобто пожежі не фрагментарні маленькі, а великі лісові пожежі займають велику площу, великі ділянки. І ще, якщо вони мають вигляд конусу, тоді можна визначити, з якого боку дув вітер і де було осередок пожеж. Наступна тема, що стається з нашими лісами, чому ми їх втрачаємо, це останні 5-6 років велика проблема в наших поліських лісах – це враження шкідниками, зокрема верхівковим сосновим короїдом.
Єдиний, на жаль, єдиний механізм боротьби з цим шкідником – це рубка, санітарна рубка. Поки що всі інші методи не діють і не є наскільки ефективними. Тобто це проблема не тільки в Україні, але й в Білорусі. І ось як на знімках побачити цю всихання лісу. Тобто, якщо б ви не знали, що це всихання, ви могли б подумати, що це ліс згорів. Але за кольором він схожий на мертва сосна жовтого кольору. Але за формою зрозуміло, що це фрагментарні ділянки. Так ліс вибірково не горить. Тобто він, якщо горить, то горить все. Це на шляху вогню. І якщо ви бачите такі локальні, малесенькі, фрагментарні вкраплення сохлої сосни, значить вона вражена короїдом. Перше зображення зліва – це початок, скажімо, епідемії, початок нашестя цих лісових шкідників. І коли з кожним роком вони охоплюють більше і більший радіус розселення, і більша кількість лісу всихає, тобто діаметр враження їхнього зростає. І потім це вже схоже на більш суцільні такі ділянки всихання великих масивів. Але, я ж кажу, в Україні ми боремося з цим, це страшне, насправді, скажімо, страшні наслідки їх, тому що дуже велика швидкість поширення цих короїдів і все Полісся вони вражають. Ми їх вирубуємо на стадії ось маленьких вкраплень. Але Чорнобиль, він сам по собі особливий, так як це заказник, там рубати не можна, і там саме в Чорнобилі можна побачити більші ці ділянки, тобто розміри цих ділянок більші, бо їх не вирубали на самому початку. І хто ж це такі ці лісові шкідники і які вони бувають? Тобто це велика кількість, невелика, це не один вид, це багато видів комах, це стовбурові короїди, їхні личинки поїдають всередину стовбур деревини, вони під корою знаходяться, а потім вже дорослі форми виходять, перелітають і розселюються на найближчі території. Так само ці короїди, вони і взимку, і влітку сидять собі там і гризуть кору, і для них немає значення. Їм, тобто в стовбурі їм не холодно. І тут представлені на цьому слайді три типи. Шестизубий короїд, верхівковий і малий сосновий лубоїд. В залежності від того, які в них ходи, це ходи називається, так? За цими ходами і легко визначити, ідентифікувати вид цих шкідників. Так, ідемо далі. Наступний слайд. Типовий розвиток стадій пошкодження сосни. Тобто, як нам візуально ідентифікувати і побачити, що сосна всихає. Перша здорова крона зеленого кольору, це зрозуміло. Друга стадія, тобто частина хвої втрачається. Вона ще зелена, але вона вже не такій кількості. І вже третя і четверта стадія, то вже крона стає жовтою повністю, аж поки зовсім хвоїнки не опадають. І потім цей ліс стає ще втричі більш пожежонебезпечним і горить ще сильніше, ніж, я маю на увазі, в засуху цей ліс особливо вразливий для пожеж. А це так на рисунку іноземна ілюстрація. Інший тут короїд вказаний з вусами, тобто це інший вид, але ілюстрація наочно показує, як відбувається втрата вегетаційної маси в деревини. За який час це може бути від року до 2 років, в залежності від, скажімо, кількості цих короїдів в одній деревині. Так, які дослідження можна зробити на цю тематику і взагалі хто робить подібні дослідження? Насправді їх дуже багато, займаються їми і лісники, і науковці лісогосподарських різних закладів. Малесенька, ось така тестова зовсім робота, це моя з моїми колегами. Ми взяли фрагмент, маленьке зображення, здається, там 2 на 2 кілометри знімок, знімок супутника Sentinel-2 в штучних кольорах, і подивилися, зелений – це хороший ліс, а такі фіолетові вкраплення – це ліс, який всихає в цій комбінації каналів. Я нагадую, що є природні кольори, а є штучні, це залежить від кількості каналів, які має супутник.
І на третьому зображенні 21 рік ми бачимо, що в основному ці сохлі ділянки їх рубають, тобто їх знищують, деревину спалюють, на жаль, вона стає непригодна для використання по своєму прямому призначенню. Тому ось так у нас, і не тільки у нас борються з цими шкідниками, ці знімки були розпізнані, пораховані площа, і враховано, що там тільки це за 7 років втрачено близько 20 гектарів лісу за рахунок того, що там кожен рік рубали, ну, спочатку пік рубання, наприклад, вирубки був в 2017 році, і це змогло зупинити епідемію. Тобто таке дослідження реально зробити, і це саме просте, що можна порахувати площу і побачити, коли був пік розвитку цих захворювань. Це все на основі знімків. Тепер перейдемо, тобто підвожу підсумки, як визначити всихання на знімках, що вони візуально стиглий ліс зелений, хворий ліс жовтий, але всихання маленьке, фрагментарне, а пожежі величезні і одним шматком. Тобто це різниця. Колір у них однаковий, а форма в них різна. І переходимо до третього напрямку, це рубка. Рубка, ви знаєте, це виходить, це, наша людська безпосередньо вплив на деревину, для чого ми її садимо, для того, щоб, в принципі, рубати. Так от, рубки бувають різні за своїм призначенням, але вони дуже легко ідентифікуються на знімках за кольором. Перше, ви бачите, що на фоні зеленого лісу ось ці фіолетові ділянки – це оголені ділянки ґрунту, тобто ґрунт, з якого зняли деревину. Там дошка, фактично це, там можливо там невеличкий шар трави, але на основі голого ґрунту. І це колір. Наступна ознака – форма. Рубка має прямокутну форму. Я маю на увазі, це видовжені відрізки, там лінії, але це завжди гострі кути. Рівною, круглою рубка не буває в нас в Україні. Тобто ліс рубають геометрично коректно, такими маленькими виділами. І ще про колір цієї рубки, що молода рубка виглядає, тобто молода, наприклад, минулорічна рубка буде у вас світло-рожева, а рубка, яка була 2 чи 5 років тому, поступово заростає, чи її насаджують молодим підліском, чи вона заростає природніми своїми, я маю на увазі, природніми класами, але вона стає зеленою. І тобто це світло-зелений колір рубки свідчить про її вік. Ну і давайте швиденько по типах рубки, такі базові типи рубки, які ми бачимо, ідентифікуємо на знімках. Вибіркова – це коли рубається не всі дерева, а через одне там, чи групи дерев, так, для того, щоб ніби одні підросли, а другі… Тобто це не вся територія одночасно спилюється, а так з природоохоронного підходу. Я не лісник, не розумію, не буду розказувати, чому так робиться, але це один із типів рубки. Другий – це поступово, коли рубаються ділянками, певними смугами. Ось, наприклад, смугово-поступово, ви бачите, лініями прямими рубається. Тобто теж можливо, щоб для тварин було легше там перенести такі втрати. І останнє – це суцільна. От суцільна рубка і поширена під час розвитку короїдів. Рубається весь ліс в межах конкретної ділянки, повністю під нуль. Так, ідемо далі. Наступне. Як ми сьогодні, з якими програмами, це була теорія, ми зрозуміли, що на знімках можна побачити і рубку, і всихання, і пожежі, і де ми будемо їх вивчати, на чому, на яких програмах. Ви всі працюєте знайомі, по крайній мірі, з програми Google Планета Земля і на телефоні, і на комп'ютері. І зараз я всіх буду, скажімо, агітувати, переходити на її повну версію, вона теж безкоштовна, не потрібна ніякої реєстрації. Google Earth Pro для комп'ютера. Ця програма має більший інструментарій і дозволить вам створювати і свої карти, і рахувати площі, і історичні переглядати ряди. Що це взагалі за програма Google Планета Земля? Це розробка програми компанії Google. Це віртуальний глобус нашої земної кулі, на якому є знімки дуже хорошої детальності. В основному архівні знімки, не цього року, а десь там від 2 років і старіші, десь 2000 до 2020, плюс на великі міста є дуже детальні, красиві аерофото. Так,
Які версії цієї програми? Перша для просто веб-переглядач, друга пристрій для мобільного і третя для комп'ютера. То ви, будь ласка, використовуйте. Сьогодні ми будемо використовувати третій варіант, я покажу, як його теж. Інструменти, інтерфейс програми добре для наших українських вчених, хто не дуже любить англійську мову, те, що інтерфейс є україномовним. Я маю на увазі, є можливість вибору україномовного інтерфейсу, і це полегшить вам роботу. Ну, ми ознайомимося детальніше вже на конкретному прикладі. Просто хочу сказати, що ця програма має і тривимірний рельєф, тривимірний вигляд, і знімки, і додаткові певні шари. Їх небагато, але там щось є про погоду, трішки там про вулиці, адміністративні кордони. Ну, і саме цінне – це показати зображення в часі, що ви можете переглядати детальні знімки за десь близько 20 років. Ну, от, наприклад, як можна оцифрувати рубки в Google Earth Pro за 2019 рік. Створити це можна через панель інструментів «Додати багатокутник». Вони збережуться у вас в ваших місцях, і ви можете побачити відразу площу кожної виділеної рубки в гектарах, в кілометрах, в чому хочете. І потім подивитися попередні знімки за попередні роки і подивитися, а коли ж саме вирубали. Значить, наявність знімків на території України в різних ділянках різна. Є місця, де по 10 знімків, а є такі, що тільки по одному. Тобто з кожним роком їх кількість збільшується, але віддалені ділянки, території України мало, можливо, там заселені, вони менше вкриті знімками. Тобто на місто Київ знімків 30 разів більше, ніж там на якесь невеличке селище в Чорнобильській зоні. Другий ресурс, яким ми сьогодні будемо користуватися, це сусідня лісова варта Global Forest Watch. Це розробка з Мерілендського університету. Що ця програма в собі містить? На основі знімків Landsat і Sentinel з детальністю 30 метрів створена карта втрати і приросту лісу на всю земну кулю з 2001 року, з 2000-го, власне. І ви можете, ми зараз будемо дивитися, як же ж порахувати площу цього втраченого лісу, як отримати статистику і вивести це все в Excel, і далі там використати для своїх досліджень. Так, зараз нагадую, що в зв'язку з військовими подіями в Україні більшість державних сайтів і порталів закрито, вони не працюють. Тому до війни ми користувалися онлайн-картою Держлісагентства «Ліс у смартфоні», де можна було побачити дозволи на вирубку і взагалі деякі заплановані вирубки, яка їхні, скажімо, подальша доля кожної ділянки. Наразі цей сайт працює, карта закрита. Надіюсь, тобто я би хотіла, щоб в майбутньому, так як і карта сміттєзвалищ Мінекології і багато інших, вони відкрилися і ми змогли з ними знову працювати. Я вам показую, як виглядає інтерфейс цієї програми. Вона показує на державній території схеми лісництва і схеми виділів з їхнім, скажімо, призначенням. Де яка рубка, яка її, хто її буде рубати, коли і який склад. Зараз ми цього не перевіримо, бо сайт не працює. Ну і наостанок ще один ресурс. Це новенький ресурс, він нещодавно виник. Deep Green Ukraine – це система саме моніторингу на основі супутникових знімків, яка показує теж втрату лісу через, грубо кажучи, нейронні мережі порівнюють різночасові знімки і викидають вам таку ж вектор червоного, наприклад, лісу, як і Global Forest Change, але більш, не скажу, що більш актуальний, просто це дуже схожий, але український ресурс наш, власне. Ну, і про те, що багато про вирубку, взагалі хороші проекти в тексти Org.ua, і по намиванню піску, і, у них дуже багато цікавих речей, вони красиво візуально подані, теж рекламую і кажу, заходьте іноді, дивіться, що в них нового. Ось у них був сайт, не сайт, а проєкт «Карпатська різанина», і теж вони методом порівняння виявляли ділянки, де найбільше відбулися втрати лісу, в порівнянні з 2000 роком. Так, ну що ж, з лекцією закінчили. Чи є у вас до мене питання? Немає. Ну, тоді, може, в кінці будемо переходити до питань. Так, давайте тоді переходимо до... Зараз.
Хвилиночку, я закрию все лишнє. Мгм. Переходимо до практики. Сьогодні ми будемо вчитися працювати самостійно з цими ресурсами. Видно мій екран? Так. Добре, добре. Значить так, тепер коротко. Сьогодні у нас другий вебінар із курсу, їх 4. Ці вебінари ми розробляємо з Лілією Юрків саме для «Зеленої хвилі». На основі цих вебінарів розроблена методичний посібник, де все покроково розписано, тобто інструкція така, методична інструкція. Зараз вона верстається на фінальному своєму етапі вже верстки, і ви зможете самостійно проробити все те, що я зараз буду показувати, там через деякий час, коли цей посібник буде наданий з «Зеленої хвилі». Тому вам зараз не обов'язково там все записувати, запам'ятовувати, просто я хочу, щоб ви зрозуміли, як це працює і що з цим всім робити. Отож, перейдемо спочатку до Google «Планета Земля». В пошуку набираєте Google і вам видає версії додатку. Ось Google «Планета для комп'ютера». Ви натискаєте, прогортаєте ось і завантажите додаток на ваш комп'ютер. Буде екзешний файл, ви його запускаєте, він невеликий і завантажуєте на комп'ютер. Після цього, так, виходимо і тепер демонструємо саму Google «Планета Земля». Після цього ви запускаєте програму. Ось так вона виглядає. Видно мою програму, надіюсь. Значить, в цій програмі ми сьогодні зараз почнемо шукати. У нас дослідна ділянка – це Чорнобильський ліс, біля міста Чорнобиля і селища Куповате. Я наближаюсь так візуально, якщо ви не можете там зразу зорієнтуватися, де Чорнобиль, в рядку пошуку можете написати. Шукаємо ділянку між Чорнобилем і селищем Куповате. Де це селище? Так, ось ця ділянка. Тепер дивіться, ось ми наближилися до цієї ділянки. Це вниз від Чорнобиля. Тепер дивимося історичні знімки за попередні роки. Ось сюди натискаємо, показати зображення за попередні періоди, і дивимося, який самий новий знімок. Це буде самий новий знімок. Яка його дата? Внизу екрану написано 26.05.2018 року. Ось дата цього знімку. Тут на повзунку, що хочете, у вас може бути написано, але справжня дата, я маю на увазі дата зображення відображеного на екрані написана в нижній частині. Тут ви, щоб не плутались, тобто, якщо зразу натиснути, ви подумаєте, що це за 22-й рік зображення, нічого подібного, воно за 18-й. Якщо ви пересуваєте повзунок назад, ось ви бачите, це наше зображення за травень 2018 року. Ще дивимося теж за червень 2017 року і помітили, що не було ось цієї великої такої прорубаної території. Я не знаю про її призначення, я там не була, схоже, вона на таку якусь, раніше під лініями електропередач робились такі вирубки, бачите, або там вздовж якихось великих доріг. Яке призначення в цьому місці рубки, не можу сказати. Але зразу ви бачите, що це вирубка, тобто це людський внесок, тому що вона має прямі форми, лінії і добре видно ґрунт на фоні стиглої деревини. А тепер дивимося, що ж навколо цієї вирубки. Бачите, ось ці руді плями лісу. Тут, на жаль, контрастність підтягнути не можна, тобто, як ви бачите, так воно є, але ось ці руді плями – це і є всихання від короїду ще в 18-му році. Тобто уявляємо, що там зараз, через 3 роки, як ці плями виглядають, якщо їх ще й не рубали. Давайте подивимося в 17-му. В 17-му ні вирубки нема, ні цих плям так явно не видно. Тобто ось є ділянки, де вони починаються, якщо придивитись, бачите, ось це всихання лісу, відтінок зеленого інший, ось. 17-й, 18-й, бачите, наскільки за один рік збільшилась площа враження від верхівкового короїду. Тобто задача Google «Планета Земля» – побачити знімок, ви побачите рубку і зрозуміти, що це є, ось чим відрізняється плями всихання від рубки. Ви можете для себе проглянути ще якісь ділянки. Тут Чорнобиль, ліс майже весь вражений, постраждали. Бачите, всі ці фрагментарні руді плями, вони не вирубуються, і тому їх легко
легко ідентифікувати. Не плутайте їх, будь ласка, із прогалинами, тому що є ділянки тут заболочені, і там, де ліс вимокає, він теж ніби не суцільний. Ось, наприклад, ось це враження від короїда, а це просто невеличка галявина, тобто не треба їх між собою плутати. А це молодий ліс насаджений, видно, порослі молодого лісу. Так, перше завдання, ми зрозуміли, як виглядає на конкретній цій ділянці вирубка і враження від короїду. Добре, тут я зупиняю, повертаємося, я буду зараз перемикати екран. Так, повертаємося до наших ресурсів. З версіями ми розібрались, тепер переходимо до контурів, щоб ви ще знали. Ось на Вікіпедії є файл контурів цього чорнобильського заказника. Щоб ви зрозуміли, що це величезна територія, в центру вона якраз вирізана, тобто там, де охолоджувач, де саме місто, ця територія не входить в заказник, а все навколо в межах Київської області, це, я маю на увазі, верхів'я області, це і є заказник. Наступний сайт, яким ми зараз користуємося, це у нас Global Forest Watch. Ось він так виглядає, Global Forest Watch. Давайте швиденько розповім про вигляд його інтерфейсу. Ми сьогодні працюємо, сайт великий, в ньому багато, дуже інформації. Сьогодні в рамках одного навчального вебінару ми говоримо саме про ліс. І тільки про зміни лісу. Тобто ми не говоримо зараз про землекористування, клімат, біорізноманіття. Це все можна розвивати і розкривати в інших темах. Сьогодні ми говоримо про один шар, це Forest Change, які тут є доступні три тематичні шари. Forest Change містить три шари. Перший – це втрати лісового покриву, gain, він синій. Другий, gain – приріст, я заговорююсь. Другий – рожевий – втрати лісового покриву. І третій – це просто звичайний, незмінний, грубо кажучи, здоровий лісовий, дерев'янистий покрив. Тому що неправильно називати це в усіх регіонах світу лісовий. Як візуально його налаштувати під себе? Давайте перенесемося до тієї ділянки Чорнобиля, яку ми щойно вивчали в Google Earth Pro. Так, ось наш місто Чорнобиль. Легко впізнати по цій квадратній ділянці, де була вирубка, ось вона. І тепер давайте шари. Зелений шар, ось цей здорового лісу, нам не дуже і потрібен. Він мало інформативний. Ми зробимо в нього прозорість 0, щоб він нам не заважав. І візьмемо підложкою, тобто основою під цими трьома контурами, космічний знімок. Для цього треба натиснути знизу і вибрати Google Планета Земля. Google Satellite Image. Тобто зображення з Google Планета Земля. Так, це згорнули, залишилось у нас два шари. Це втрата і приріст лісу, синій і рожевий. Дивіться, ось, якщо змінювати його прозорість, так, зараз трошки повільно, але змінювати його прозорість, бачимо, що цей знімок, який тут підложка з Google, не такий актуальний, як на Google Планета Земля. От для чого я її хотіла вам показати. Тобто тут трошки старіший знімок, де ще вирубки самої цієї горизонтальної на знімку ви не бачите, але ви її вже бачите в результаті тобто в результаті класифікації, обробки знімку. Тому що аналіз даних відбувається не з висока роздільна здатність знімків, тобто не з цього зображення, а з зображення Sentinel і Landsat, які виглядають гірше. Вони не наскільки привабливі, їх важче читати. Але їх більше, вони безкоштовні і їх використовують у всіх наукових проєктах. Тому, перше, знаходимо цю ділянку і дивимося, як в анімації. Ось, якщо натиснути цей повзунок на втраті лісу, дивимось поступово, як по роках рубали ліс в межах цієї території. Не рубали, а як він втрачався. І можна побачити, ось, наприклад, там до 2000... не з того боку. Давайте так. До 2008 року тут була, все ліс був здоровий, нічого з ним не відбувалося, тільки вирубана була одна ділянка. Я не знаю, для чого, може там щось хотіли будувати. І потім навколо цієї ділянки, бачите, маленькі фрагментарні
які з'являються краплення, ніби втрачається ліс. Але нашестя найбільше відбувалося десь в 18-му році, вже масово нашестя цього шкідника. Ось вирубали, десь в 18-му році вирубали вертикальну таку смугу, і далі ми бачимо, наскільки швидко ось поширюється вже короїд і ліс втрачається. Тобто вегетаційна маса має інше значення кількості хлорофілу, від того ідентифікується, що лісового покриву, втрату лісового покриву. Тобто це анімація по втраті лісу, і хотіла вам ще показати ось цю територію, де була пожежа. В 92-му році теж величезна пожежа була, вона по масштабах така, як і 2000. Оце пожежа 2020-го, бачите, ось вона велика яка, втрата лісу рожевого кольору. Це пожежа 2020 року. Вона була біля самого міста Прип'ять і Чорнобиль. А це попередня пожежа 92-го. І що можна сказати, що на цій території відбулося чи природне, чи за допомогою людей відновлення лісу. Тобто збільшення площі ось цього класу Tree Cover Again, тобто збільшилась площа молодого підліску. Так, це я розповіла, давайте далі йдемо. Так, тепер як можна ці дані, окрім того, що візуально подивились, порівняли, для себе зрозуміли, як можна виконувати аналіз цих даних, статистичний, наприклад, аналіз. Переходимо з закладки «Легенда» в аналіз. І тут є два методи вибору території. Перший метод по політичних контурах. Ось якщо ви натиснете на ділянку, політичні контури, тобто адміністративні межі, воно до меж областей чи районів, напевно, районів, до адміністративних районів. І натискаєте аналіз. Чомусь сьогодні не працює панель виводу аналізу у вигляді окремої панелі, хоча вчора вона працювала. Не знаю, може якісь там регламентні роботи на сайті, побачимо. А ні, вже працюють. Цікаво, тільки що не працював. Тобто адміністративні межі – це Іванківський район, і цю інформацію, ось інформація по цьому району, можна зберегти в вигляді екселівської таблиці. Зараз ми це натискаємо і відкриємо в вигляді Excel таблицю, подивимося, як же вона виглядає. Так, поки вона вантажиться, або ж у вигляді звіту, ось такого статистичного звіту, який називається в них панель приладів, ось дашборд. Зараз, якщо він завантажиться, буде дуже добре. Ось завантажився, слава тобі. Так, і окрема панель показує, може трішки притормажує. Зараз побачимо. Підтягує, напевно, і відео, і те, що тут вантажиться. Так, показує територію дослідження, 3 шари і описує конкретно. Тобто, які ліси переважають на цій території, звісно, англійською мовою, що ресурс розроблений, не в Україні. Яка втрата площі, в якому році скільки було втрачено, це роки. Тобто роки з 2001 до 2021, скільки було втрачено гектарів лісу, який це відсоток від загального покриття лісу в межах району, і потім йде по різні вигляді різних діаграм, порівняння з іншими районами, наприклад. І ця інформація, це те, як вони виводять цю інформацію. Тут багато різних графіків, можна подивитися по різних класах. Або відкрити екселівську таблицю. Зараз ми попробуємо її відкрити. Зараз я тільки спиню, напевно, демонстрацію екрану і відкрию Excel. Зараз. Ой. Зараз, одну секундочку. Так. Встановіть Excel. Ось. Так, відкриваю екселівську таблицю в межах, яку ми щойно завантажили. Що у ній є? В якому вигляді тут інформація? Так, в цій таблиці, зараз, що таке? Щас. Видно екран? Так. Окей. Добре, в цій таблиці коротко описано, чиї це дані, про що ці дані, які там тематичні шари, про дуже багато, про концентрацію вуглекислого газу, про
не знаю, про біорізноманіття, все в одну таблицю вони вставляють і розбито по колоночках. Ось, наприклад, в межах Іванківського району, там трій каверлус, втрата лісу по роках. Написано в гектарах. Ось виходиться ті дані, ті, що в стовпчиках наведені, але лише тут в статистиці. Потім про значення карбону, там якісь ще, тобто там різні підрозділи. Ми сьогодні говоримо, якщо про втрату лісу, то потрібно нам шар саме, так, передній мені так погано видно за цими. Перший з двох, або в межах України втрату лісу, або в межах району, який ми виділили. Це все міститься в цій табличці. Тепер повертаємося до іншого методу вибору аналізу території. Так. Ось ми вернулися назад до Global Forest Watch і до... Так, як тут? Назад вернемося. Ось. Повернулись назад. І до вибору території, але довільної, тобто тієї, яка вам потрібна, не тієї, що в межах одного району. Зараз це завантажується. Ось. Поки воно гружиться, я буду розповідати. Це перший варіант – це вибрати територію в межах адміністративних районів, а другий – це намалювати свій контур, який вам потрібен. Ну, ось, наприклад, якщо ви хочете дізнатися, скільки лісу було втрачено ось цій ділянці, про яку ми досліджуємо, або там скільки було і втрачено і приросту, тоді більшу ділянку. Почати малювати і ставимо 4-кутник, ну, таким, скажімо, довільним чином, яким ви хочете, обводите територію, яка вас цікавить. Натискаєте двічі і виводяться дані не в екселівську таблицю. Тобто екселівська таблиця лише тільки для адміністративних меж. А для довільної форми вони виводять зразу в екран ось в таких вигляді таких маленьких готових графіків, які можна зберегти собі, перенести, але не в вигляді оригінальному, не в Excel. Так, добре. Значить, що в цих графіках? Ми бачимо на цій нашій території, що найбільша втрата лісу була в 2011 році і в 2018. Тобто не розповідається про причину втрати, просто показує, що в ці 2 роки найбільше лісу було втрачено. Ми вже бачимо, що це була вирубка і це було всихання від короїду. Ну і приріст лісу. Ось приріст лісу був 1 гектар. Ні, не 1. 1000. Ну, тут треба подивитися. Одиниці вимірювання в яких, але просто площа цього приросту. І загальна площа лісу. Так, це ми розглянули з вами. І далі йдемо, переходимо, з цим розібрались. Я хотіла би ще розказати, яка велика різниця між... Зараз це треба закрити. Тут. Зараз. Яка велика різниця між вирубкою лісу в межах заповідника і вирубкою лісу на сусідній території? Нагадую вам ось контури заповідника. Він у межах Київської області, і я хочу, щоб ми порівняли ось цю ділянку, де межа Житомирської і Київської області, заповідник, не заповідник. Вертаємося до Global Forest Watch, переносимось ось цю ділянку. Зараз. Де тут межі областей? Зараз віддалюся, щоб... ось, межі областей. Так, межі областей. І ви зразу, якщо б інтерактивно зразу розмовляла з вами, то ви побачили, що тут ліс втрачається фрагментарно, а тут суцільним масивом. Тобто це була велика пожежа, а це було щось дрібне і маленьке, вирубка чи всихання. Що це було, зараз будемо перевіряти. І тут по цій якраз ділянці, ось по цій дорозі, проходить межа лісу. Тобто видно, що тут ліс, ось цій частині, де Чорнобильський заповідник, ліс не рубають, а тут інтенсивно рубають. Чим це пов'язано з тим? Я ще раз повторюю, що, по-перше, ліс всихає від короїда і здійснюють санітарну рубку, а по-друге, що дозволи на рубку в цих 2 об'єктах абсолютно різні. Ну, в заповідниках інші зовсім схеми, скажімо так. Так, і подивимося в динаміки
і як змінювалася ця територія. Ось, наближаємося, бачимо, що дійсно це рубка. Зараз провантажиться наш комп'ютер. Що це рубка, і вона зростала з кожним роком більше і більше дорубували. Десь там щось насаджували, видно, блакитним, синім, що відновлювався ліс. Але в основному це рубали і вирубали, ну, скільки могли, скільки рубали. А на цій території не рубали ліс. Тільки сталася велика пожежа. Зараз ми побачимо, коли ж вона сталася. В якому році. Ось, в 15-му нічого тут не було. В 17-му до 17-го року сталася пожежа, навіть 16-го. 16-го року сталася велика пожежа. Так, і ще я хотіла дуже коротко розказати про сайт Global Forest Watch. Він є, ну, це розширений інструментарій, а є ще один його похідний варіант, такий скорочений варіант цього сайту. Він називається Google Earth Engine партнери, тобто це як, я думаю, що вони разом є, ви ж знаєте, що Google Earth Engine можна підтягнути дуже багато величезних тематичних даних, зокрема й ці. То в такому вигляді дуже зручно дивитися на супутникові знімки. Ось ця пожежа, що ми з вами розглядаємо, на супутникових знімках Sentinel, ось тут можна побачити, що це за 19-й рік знімки, і якщо нанести на них, так, зараз. Ось. І якщо включити цю карту лісу, це ті ж самі дані, тільки трошки в іншому вигляді, тоді можна побачити, що це дійсно була пожежа, вона велика, і як вона виглядала на знімку, і приблизно в якому році вона сталася. Тобто дуже цікаво порівняти її з сирими даними. Тут різні стилі відображення цього втраченого лісу, різні, ну, скажімо, моделі подачі інформації, але вона одна і та ж. Тобто можна для себе ознайомитися ще з цим ресурсом, він теж тільки візуально, нічого не можна площі рахувати, тільки так візуально подивитися і порівняти там приріст чи втрату лісу в різні роки. Там, в 2020 році, як той супутник виглядав, бачите, ліс ще був зелений, на супутнику, як виглядав цей ліс, і як він виглядає зараз. Ну і так, наостанок переходимо до ось цього ще сайту карти втрати лісу українського розробника. Теж на ньому, я ж вам сказала вже, що це нейронними мережами знаходиться різниця між двома зображеннями і показує, де відбулися втрати саме лісового покриву. Тут присутня легенда, тут вона знизу, різний колір об'єктів, яка це рубка. Вони ще хочуть розподілити, легальна це чи нелегальна рубка. Ось ця ділянка, що ми щойно вивчали, вони ще й кажуть, що це, ймовірно, нелегальна рубка. Ми не можемо це перевірити на сайті лісовий квиток, тому що він зараз закритий, але тоді, коли він буде працювати, ми подивимося, яка це була легальна чи нелегальна рубка, чи є там дозволи, чи нема. Ну і оці жовті смуги, це можуть бути артефакти, на них не дуже треба зважати, тому що не забувайте, що це таки автоматична класифікація, без ручного впливу, і не вся територія може бути розпізнана однаково. Так, ну тоді, зараз я перевірю, чи все розповіла. Ну, напевно, це все. Я зупиняю демонстрацію і чекаю, чи є у вас питання. Так, можете задати вслух, якщо хочете. Ну, або написати тоді. Пані Ольга, а можна повернутися до сайту цього Global Forest Change? Що можна? Ссылку на нього? Ні, чи можна повернутися до сайту Global Forest Change? Так, ну давайте повернемося. Того, що з розширеними інструментами? Так. Добре. Зараз я його тільки знайду. Ось. Так. Ось тут він. Так, повернулися. Якщо є трохи часу, а розкажіть ще от ці варіанти Land Cover і Land Use. Я би з радістю їх би розказала, але я сама от вчора сиділа, подивилася і не поставила ще собі задачі, як їх правильно візуально показати.
Тобто, ну це карта земельного покриву, да? Тобто розпізнаний знімок за 2010 рік для порівняння зміни різних площі різних класів 30 на 30 метрів. Ви пам'ятаєте, що таке Land Cover, да? Це розпізнана карта глобальна на всю землю. І я так думаю, що от саме за цим сайтом можна порівнювати, як змінювалися не тільки ліси, але й рілля, чи там водойми, ну дещо грубо, ну тобто грубувато, особливо 10-й рік. А ось ці додаткові класи, я не знаю. Тобто, якщо в мене буде задача, я зроблю ще один вебінар і розроблю тоді по них окрему презентацію. Бо зараз я вивчала поки що тільки ліс. Але да, і клімат, ну, просто не було необхідності їх мені вивчити. Так. Ой, дякую. Так. Ну, Пані тоді- Ольга, можна звернутися. Дякую вам перш за все за інформацію надану. Я лісівник за освітою і хотіла би уточнити. Може, я щось там не так сказала, то ви доповніть. Ні, не щодо зауважень, а щодо такого для свого розуміння скоріше. Дивіться, всі ресурси, які ви нам представили, ну неначе класифікують втрати лісу, от там ви казали, це або вирубка, або пожежа, або наслідки життєдіяльності короїда. От Так. мене хвилює питання, чому саме короїда? Є безліч інших факторів, через які всихають ліси. І от такі Так, масові ви ці праві. ділянки виникають через різні фактори. Ну, зокрема, я займаюся цими питаннями, і мене хвилює, і, можливо, можна якось класифікувати, це короїд чи не короїд, чи це просто якась загальна ділянка всихання. Ну, дивіться, ми поблизу Шпилів міста Іванків були, то там ми якраз були на конференції по короїду, і лісники казали, що якраз короїд і є найбільший відсоток, ну, його вплив є має найбільший відсоток. Тобто я не можу вам по сохлій сосні сказати, хто її саме з'їв. Просто мені здавалося, що верхівковий короїд має найбільшу долю впливу. Але я не лісник, не можу сказати, напевно. Тобто це він, чи там ще були якісь лубоїди, і совки, і якісь там ще інші. Ні, я зрозуміла. Я хочу, можливо, я включилася з запізненням. Я маю на увазі, це особисто, ну, наче ваше враження, чи, можливо, це така загальна класифікація з різних ресурсів про те, що це от наслідок життєдіяльності короїда? Ну, просто в мене є досвід скажімо, одної великої такої лісової конференції по цій тематиці, і тоді більшість українських дослідників представляли саме тематику короїда. І мене склалось враження, що його вплив найбільший. Можливо, це не так. Може, там і лубоїди, і ще хтось. Тобто, ні, не буду стверджувати, що це один короїд і тільки він. Ні, це не загальна точка зору. Так, дякую. Так. Да. Ну і про інші вебінари тут запитання було. Значить, ще раз, це був другий вебінар. Наступний буде в понеділок і п'ятницю. Сьогодні який понеділок? Значить, наступний буде в цю п'ятницю і в понеділок. Їх будуть вести Лілія Юрків. Ці два вебінари будуть по пожежах і по забрудненню атмосферного повітря. Всі разом матеріали потім будуть оформлені в вигляді методички і розіслані, напевно, бажаючим всім, чи в вільному доступі. Тобто і в записі на Ютубі є перший вебінар, той, що був в п'ятницю. Якщо вас цікаво, вам адміністратори нададуть посилання, якщо ви хочете послухати. Я надіслала посилання відразу на YouTube. Там є той, що вже завантажений. Ми опрацюємо і надамо посилання на цей. Теж всім, хто зареєстрований, воно надійде на пошту. І, в принципі, ви можете або підписатися, або зберегти нашу сторінку в Ютубі. Дуже швиденько ми їх теж туди заливаємо. Так. Ну, напевно, все. Я ще раз дякую всім за час, за увагу. І ще раз нагадую, що буде методичка, вона детально все там буде розписано. Можливо, тут дещо щось я пропустила, і ви зможете тоді дізнатись більше і проробити самостійно на будь-яку. Напевно, все.